Новий бюджет потішив міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Згідно з кошторисом, базовий оклад лікарів становитиме 20 тисяч гривень, 13,5 тисяч для медпрацівників середньої ланки. Передбачено кошти на розвиток медичної інфраструктури та зведення нових лікарень. За словами Ляшка, це мотивуватиме медиків і надалі боротися з пандемією, яка, до слова, обертів не збавляє. За минулу добу в країні понад 13 тисяч нових випадків інфікування, 525 людей померло. У червоній зоні нині столиця та 18 областей. Аби уникнути помилок минулого року, у МОЗі затвердили постанови, що регулює відвідування гірськолижних курортів в період новорічних свят. Обмеження торкнуться невакцинованих. Відпочивальникам без двох ін'єкцій заборонять їх відвідувати. Також у міністерстві закликали власників курортів організувати систему ідентифікації вакцинованих гостей та нагадали про відповідальність за порушення карантинних обмежень. Наприклад, наліпку, яка б дозволила ідентифікувати те, що документи у людини вже перевірялись. Також позначка має свідчити про те, хто саме її видав, який суб'єкт господарювання. Це потрібно, щоб уникнути повторних перевірок документів, надати можливість користуватись суміжними послугами. Наприклад, послугами підвісних канатних доріг, вуличних ярмарок та іншими схожими послугами.